Без вікон, без дверей, а подекуди і без стін. Ось такий вигляд котельні в Ужгороді по вулиці Тихого. До сьогодні приміщення служило ужгородцям стихійною вбиральною і готелем для безхатченків. Однак тут обіцяють збудувати спортивний комплекс. Спочатку ми шукали місто ідеально. Ми всі котельні обійшли по Ужгороді, ну, вибрали цю котельну. З 2013-го починали йому документацію робити. Землю вибивали, в оренду. Міська рада давала нам в оренду 12 тисяч гривень. Спочатку 3 тисячі гривень в місяць, потім 12 тисяч. Майже 6 років поневірянь від установи до установи, низка звернень до міністерств, народних депутатів, міської ради, кілька десятків засідань, сесії. І нарешті результат є. Котельню таки надали у безкоштовну оренду громаді. Роботи з будування реабілітаційного центру для людей з обмеженими фізичними можливостями розпочали. Дуже тяжкий шлях був, починаючи від того, як ми цю будівлю вибивали, земельну ділянку під нею постійне користування. Ну, самі розумієте, в нашій державі, щоб реалізувати якийсь проєкт, дуже важко, дуже багато бюрократичних перекон довелося здолати. Але багато людей йшли нам на зустріч. Виділено з міського бюджету аж 2 мільйони гривень. З бюджету Закарпатської обласної ради 500 тисяч гривень виділено і 1 мільйон гривень виділили з фонду регіонального розвитку Кабінет міністрів України. До того ж, майже 4 мільйони гривень виділили на роботи, які повинні завершити вже до кінця року. Роботи ми розпочали десь 10 днів тому. На сьогоднішній день йдуть роботи по демонтажу конструкцій. Тут остається тільки голий каркас і плити перекриття. На сьогоднішній день по тому набору робіт, який ми дивилися, у нас є такі плани, щоб в цьому році приміщення спортзалу закрити контур, провести всі демонтажні роботи і зробити покрівлю. В Олександра Лизанця виникла ідея створити реабілітаційний центр ще кілька років тому. У закладі планують відкрити кімнати реабілітації і спортзал для різних видів спорту. Безкоштовно тут займатимуться і учасники АТО. На сьогоднішній день в Закарпатській області близько 74 інвалідів 3-ї і 2-ї групи. Тобто і сюди ми не будемо лише залучати інвалідів і учасників бойових дій. Сюди будуть приходити і діти, і дорослі, які мають фізичні вади, і молодь, яка захоче займатися відповідними фізичними вправами. У загальному для реалізації проекту потрібно близько 30 мільйонів гривень. Поки є тільки 4. Лише на проведення електромережі знадобиться 1 170 000 гривень. Наразі у міністерстві таки обіцяють виділити кошти після завершення першого етапу робіт. Сподіваються активісти і на допомогу міської та обласної ради.